Справжній професіонал, відважний боєць, щирий патріот та надійний товариш. Саме так згадують загиблого Олександра Цисаря його побратими, друзі та колеги. Це була людина з великої букви, хороший друг, хороший напарник, який завжди міг допомогти в тяжку хвилину. Де нам не хватати, зараз заплачеш. Він справжній герой. Таких героїв треба шанувати. Ну, брався за ту роботу там, де інші не хотіли, боялись. Він брався, робив, не боявся ризикувати, виконував то, що обіцяв, то виконував. Чесна, порядна людина. До лав Збройних сил України Олександр Миколайович був призваний у серпні 2014-го. Після підготовки в Академії сухопутних військ його відрядили у район Донецького аеропорту, де він служив сапером та був командиром 2-го батальйону 93-ї окремої механізованої бригади. Ми воювали пліч-опліч, багато нам допомагав в плані інженерної підготовки, саперної справи, хоча це не був його обов'язок, але так як ми були земляки, і бажання воювати, і наблизити цю перемогу. Тому він, не зважаючи на те, що ми були в різних підрозділах, але завжди був поряд з нами. Це був зразок того офіцера з Збройних сил України, який тільки зароджуються, нові. От який гідний честі і назви бути офіцером, який не вживав ні спиртного, якого було тільки бажання закінчити скоріше цю війну перемогою. 12 червня військові їхали до селища Опитне, і близько 19:00 їх БТР підірвався на протитанковій міні. Троє військових, серед них і Олександр Цисар, загинули. Ще 5 дістали поранення. Це було між Опитним і Водяним по дорозі на 17-й блокпост. І їздили ми там кожен день, і як там оказався той фугас, як залишилось, як воно заміновано було, ніхто нічого не знає. Рівних йому там не було. В 93-му баті, там, де він проходив свою військову службу, він був сапером. Він заміновував, розміновував. Він ночі міг зайти на сєпарський блокпост, розмінувати його, зробити свою справу і назад замінувати, що навіть ніхто не міг поняти, як там були наші люди. У Олександра залишилося двоє дітей та дружина. Я висловлюю глибоку співчуття для рідних, для близьких, для дружини, для дітей. Шкода прощатися з людиною, яка дуже мало прожила і дуже мало згубила на цій землі. Вона не мала права так швидко йти. За весь період, що я його знав, це була саме прекрасна людина. Відповідальний, чесний, доброзичливий. Слава нації! Слава!